цього чобітка все і почалося. Це стало символом нашого підприємства, це наша душа, можна так сказати. Це втомлена річ, яку ми надихнули нове життя. Так учень 11 класу гімназії номер 6 Єгор Яковенко презентує одну з розробок їхньої команди. Каже, що радий мати такий досвід – розробляти товарний знак для продукції, вести сторінку в соціальній мережі, і це не заважає навчанню. Виготовляємо унікальні авторські предмети інтер'єру та декору. В нас є живі картини. Живі картини – це мох, пророщений на картонці, це живий кондиціонер. Дуже стильна річ. Ми виготовляємо глечики з використаної тканини, тобто це глечики з джинсової тканини. А ось для восьмикласниці Анастасії Кузнєцової це змога розвивати власні навички. Розповідає, допомагають у цьому і команда, і родина. Я вже саджу квіти, тобто у нас при вході в школу буде певна арка з квітів. Я звертаюся до своєї бабусі, бо в неї є певне господарство по квітам, і вона мені допомагає в цьому. Учні від 14 років можуть стати членами нашої молодіжної організації, а брати участь у виготовленні продукції можуть не тільки учні. Уже вчителі до нас прийшли і хочуть теж щось перетворювати, робити. Учні наукового ліцею Хортицької національної академії, дев'ятикласниця Ярослава Калашник і десятикласник Олександр Матикін розповіли, що працюють над ідеєю створення мікрогріну – вирощування паростків овочів зелені. У нас є директор, є спеціалісти з фінансів, спеціалісти з маркетингу, тобто вони займаються інстаграмом, відповідають на різні питання, які нам задають там, можливо, у соцмережах. У нас є також спеціалісти з виробництва, які займаються вирощуванням мікрогріну, і все як на справжньому дорослому бізнесі. Наша мета – долучити молодь до вживання корисної їжі, тобто тратити гроші ні на сигарети, ні на цигарки, ні на джанк-фуд, як кажуть на англійській мові, а тратити ці ж гроші на більш дешеву, більш корисну їжу. Тобто ми плануємо робити мікрогрін, та, мабуть, у майбутньому, якщо все буде дуже хорошо, ми будемо робити ще й пастилу з фруктів. Анна Расамакіна, вихователька наукового ліцею академії, розповіла, що нині ще формують команду, яка втілюватиме ідеї соціального шкільного підприємництва. Це будуть учні з 8 по 11 класи, з 14 років. За її словами, це позакласна робота. Наша команда буде займатися розповсюдженням культури споживання корисної їжі серед молоді, тому що це нагальна проблема. Її треба вирішувати якось. Тому ми вирішили, що так як у нас є інструменти для цього, є технології, вирощувати мікрогрін. Це дуже корисна зелень, яка в 5 разів має більше мікроелементів та корисних речовин, ніж основний продукт. Дві команди учнів наукового ліцею Хортицької національної академії та Запорізької гімназії номер 6 у межах проєкту громадської організації School of Me за підтримки Німеччини реалізовуватимуть ідеї та представлятимуть продукцію, виготовлену учнями до кінця цього року на шкільних ярмарках. Ці два запорізьких навчальні заклади були відібрані до десятки з 400 шкіл України. За словами одного з тренерів соціального шкільного підприємництва Миколи Колодяжного, команда має запровадити виробництво продукції, реалізувати її та отримати прибуток. Це така певна професійна орієнтація. Що кому ближче до душі, хто в чому міг би себе спробувати реалізовувати, вже ставши дорослою людиною. Школи ще отримують невеличкі мікрогранти в сумі близько 1000 євро на стартові витрати для створення своїх соціальних шкільних підприємств. Запускають їх, ми дуже сподіваємося, переконані, що це буде успішно. Ось і вже в наступному році одна з 10 шкіл з усієї України, яка себе найкраще зарекомендує, вона ще і поїде, ця команда цієї школи поїде у такий навчальний візит до Німеччини, де буде вивчати німецький досвід роботи соціальних шкільних підприємств. Маргарита Галіч, Олена Пода, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.